Бігайте, тим самим ви зможете насити свій організм киснем і, звичайно ж, ваш настрій покращиться. Отож, з такими рекомендаціями ми звертаємося до гостей, які є в нашій студії. Це чудові дівчатка, струнки, гарні і чемпіонки. Ось це ті дівчата, які займаються легкою атлетикою. Юлія Орнанджі, тренерка з легкої атлетики середньої школи Олімпійського резерву нашої Дніпровської. І Тамара Твердоступ, майстерка спорту міжнародного класу з легкої атлетики на 800 і 1500 метрів, багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів і кубків України, фіналістка Всесвітньої універсіади 2003 року у місті Тегу, Корея, і тренерка з легкої атлетики, звичайно ж, тієї ж самої школи Олімпійського резерву, про яку багато хто говорить і знає, що ця школа випускає чемпіонів, чемпіонів світу. Тож, дівчатка, я знаю, що ви бігаєте і можете про біг розповідати багато чого. Отож, ми всім рекомендуємо зараз зранку бігати. Як ви вважаєте, чи це допоможе нам впоратися з утіма всіма труднощами, які нас спіткали, і коли в нас все відімкнено, то як? Бігати, так? Залишається нам просто виходити зранку, дихати повітрям, бігати, і тоді на весь день ми заряджаємося енергією, правильно? От давайте, Тамара, з вас почнемо, що ви можете сказати про біг і про те, як він вам допомагає. Біг мене надихає кожен день. Я кожного ранку, коли в мене є час, бігаю. При бізі я думаю, наладжую свої думки, я покращую свій стан здоров'я. Мені це дуже подобається, я рекомендую також всім бігати. Бігати потрібно правильно, так? Юля, ось з бігом пов'язано багато різних вправ. Коли ми знаємо точно, як це правильно робити, краще, аби це були якісь бігові доріжки, які вже сформовані для кращого пізнання легкої атлетики. Але якщо немає, то як? То як ви рекомендуєте бігати? З чого починати? Починати все залежить від стану вашого організму сьогодні, на сьогодні. Тому що наше повсякденне життя, воно трошки не є активним. А ми народжені, щоб ходити, бігати. І наші м'язи, вони коли працюють, то в балансі, а коли не працюють, то починають нас підводити. Так? То для того, щоб бігати, не обов'язково зразу бігати. Можна робити корисні вправи для того, щоб підготувати ці м'язи для самого бігу. А ці вправи можна робити будь-де, тобто виходиш на вулицю і починаєш робити розминку. А бігати, якщо це просто крос, повільний біг, то потрібно обирати таку поверхню, щоб ви не впали. Тобто рівненький асфальт, доріжка. Якщо є скоростні роботи, то вже потрібно більш кваліфікована поверхня, так? Стадіон. Так. От ви знаєте, Юль, дівчатка, я просто хотіла що сказати, свого досвіду просто поділитися, що я якось думала, ну все, буду зараз бігати, все зранку там вибігла в наші двори. Ну ви ж розумієте, так? Це які у нас дороги. І я просто настільки підвернула собі ногу, ну тобто треба розуміти, яка ж там поверхня, що я сказала, ну все, оце, мабуть, на тому мій біг закінчився. Але ні, потім я таки взяла себе в руки. Але до чого я веду? Що перш ніж починати бігати, треба дослідити поверхню, знати, в якому взутті ви будете це робити, ну і взагалі підготуватися трошки. Тобто біг – це така серйозна справа, не так просто, вийшов собі і побіг, а може десь пройшовся, а так. Потім ви обрав собі рівненьку нормальну поверхню і почав бігати, так? Так. Угу. Краще трошки пройтися і вибрати собі місце більш таке рівне, або де бігають, ну зараз є на косі можна і на бігати, де доріжки є, бігові у нас зроблені в місті, і можна виходити більш по рівній поверхні, бігати. Щоб... В кожному районі десь є таке місце, де можна знайти можливість, чи це буде шкільний десь стадіон невеличкий, чи так. Це буде парк, чи може взагалі ви зможете вийти на набережну, то взагалі класно, тому що ви ще можете дихати і Дніпром. І насправді місто в нас велике, і хоча б трошки часу, але можна собі приділити, аби знайти таку можливість. Я хотіла запитати вас, Тамаро, як вже чемпіонку таку, яка виховала скільки вже різних майстрів спорту, так? Тамаро, скажіть, от чому бігу так багато уваги приділяється? Чому саме біг? Чому він такий важливий для нас? Ну, тому що в бігу задіяні всі наші внутрішні органи насамперед. І біг нам дає здоров'я,
Угу. Якщо внутрішні органи задіяні справді, то звичайно, ми ж розуміємо, що результат буде. Це обов'язково. А через який час? От коли вже можна мати результат? Коли ми вже будемо стрункі, гарні? Бо є люди, кажуть, ну бігаю. Коли вже я побачу щось? Так? Скільки треба бігати? Ну це, звичайно, у кожного різні цілі. Якщо ви хочете показати результат, пробігти там 10 кілометрів на яких змаганнях через деякий час, то одні цілі і задачі. Якщо ви хочете стати стрункими, то можна виконувати цю роботу трошки по-іншому. Але місяць-два, до чого ми готуємось? Угу. Чи до змагань, чи ми хочемо бути стрункими, от які цілі у нас і задачі, так ми тоді і виконуємо. Угу. Але через два, ну раніше, ніж два місяці, не треба собі дивитись на себе в дзеркало і казати, ну коли ж я вже буду такою, як я хотіла. Так? Якщо ви хочете схуднути, то за місяць ви повинні побачити якийсь результат. Або ви мало бігаєте, так. Ну, а скільки ви рекомендуєте для початку бігати? Ну, звичайно, якщо ви зовсім ніколи не бігали, то можна трошки пробігтись, якщо зовсім ніколи. Ну, а так, хвилин 10-15 повільного бігу, а потім вже дивитися по своєму самопочуттю, наскільки ви можете більше бігти чи менше. Так, є багато людей, які собі навіть ставлять за мету пробігти там, ну, скільки з кілометрів. Так, від 5 починаючи, ну, там 10, це вже такий нормальний рівень. І люди, ставлячи таку собі мету, кожного разу покращують свої результати. От чи варто в такому випадку дивитися на швидкість? От, Юль, як ви вважаєте? Так, треба робити скоростні вправи, скоростні роботи, тому що це і є мета. Хто намагається, хто слідкує за своїми результатами, тож цікаво їх завжди перевершувати. Угу. І над цим треба працювати. Це вже не зовсім такий аматорський біг. То вже так більш професійно ставляться. До професійного рівня, так, звичайно. Можна і самому, але можна ще приходити до вас і займатися. І дуже важливо привчати дітей. Ось я хотіла якраз про це запитати. Справді, школа Олімпійського резерву, яка є на сьогодні, вона має дуже класні варіанти. І ті варіанти можна запропонувати як дітям, так і дорослим. Так, я розумію? Тамара, розкажіть трошки про це. І які умови? Як потрапити до вас? До нас потрапити дуже легко. Школа наша відчинена зранку до вечора. Приймаємо діток від 8 років. От, групи у нас безкоштовні, займатися можуть приходити з батьками дітки до любого тренера нашої школи, записуватись і займатися. І це ж виходить як, хто хоче, може приходити. Чи є черга, скажіть, будь ласка. От як, це ж можна так зараз усім записатися. І, звичайно, якщо є такий класний стадіон, я вам скажу, що умови чудові. Все можна там робити, класна поверхня. І взагалі є розмах, тобто там можна робити будь-які вправи і готуватися навіть до змагань. Так, наша школа... В неї був ремонт, закінчився 2 роки назад, і зараз можна прийти всім, тому що ми, якщо це школа Олімпійського резерву, то раніше був відбір. Відбір. Приходили дітки, відбирали, кожен тренер мов там 8 собі там, чи скільки чоловік. Але зараз ми набираємося набором, а потім уже відбором. Ми хочемо, щоб наші діти займалися спортом. Зараз такий час, що всі сидять вдома, нікуди не ходять, мало часу, щоб вийти навіть побігати на дворі. А заняття ми до холодів проводимо на дворі, навіть з маленькими дітками. І ми всіх запрошуємо до нас в школу, щоб приходили і займалися. Ми займаємося набором. Mm-hmm. Ну, а потім вже ті дітки, яких краще виходить, трошки групи формуємо, більше уваги приділяємо. От, ну, чемпіонам, так? Це вже будете чемпіонів. Ну, я розумію, що... Так думаю. Будуть якраз серед тих, хто прийшов, будуть такі наполегливі, завзяті, які, можливо, знаєте, як буває, прийшли діти і відсіюються, так? Хтось, можливо, за якихось причин, комусь ну, не зовсім підходить, а хтось далеко їздить чи ще щось, так? І залишаються найстійкіші, хто хоче отримати результати. І все, і вони тоді...
стану чемпіоном. Я думаю, так. Так, ну, інакше так, бути не може. Якщо потрапити до таких тренерів, як ви, то звісно, що будуть результати. Юля, як ви бачите, що ось саме та дитина, яка можливо отримає результати в майбутньому? Як ми бачимо, видно по ним взагалі щось. Ви знаєте, в мене досвіду не вистачає для того, щоб я бачила зараз. Але коли ми керуємося досвідом наших тренерів з великим стажем, то вони кажуть, що вистрілити може будь-яка дитина в будь-якому віці. Тобто іноді здається, що дитина не дає суперрезультатів, а потім через 2 роки щось... Він настільки круто реагує на тренування, що він показує кльові результати і виходить на високий рівень. Тому шанс потрібно давати кожному, і вірити потрібно кожному, в кожну дитину. А там вже складається багато факторів. Угу. Дитина, тренер, середовище, все якось складається і народжуються чемпіони. А це ж треба жити там на стадіоні, так, аби стати чемпіоном. Ну, Тамара, як у вас проходили тренування, як ви взагалі досягли таких височезних результатів? І от стільки років ви приділили увагу легкій атлетиці. Що вас взагалі надихало? Надихало, мабуть, можна сказати так, любов до бігу. Що хотіло, спочатку займалася в дитячій юнацькій спортивній школі в своєму місті невеличкому, потім вже в вузі, і якось цей біг, мені завжди хотілося змагатися, показувати краще. Я дивилася, як інші досягають успіху, і мені також хотілося попасти там на чемпіонат Європи, спочатку виграти там чемпіонат України, потім чемпіонат Європи, і попасти на чемпіонат світу, на Олімпійські ігри. І так от потихеньку я йшла до цього, і кожен рік я хотіла закінчити, і потім як сезон, і ще один рік, і так от довго часу, але я не жалкую зовсім, це досвід, і мені подобається. Я і зараз працюю вже 3 роки в цій школі і кожен день бігаю. А скажіть, це ж якийсь вік все одно обмежений, так? Тобто до якогось віку чемпіон може, так? А потім вже приходить той час? Чи ви ще могли б? Я знаю, що у вас сил ще б вистачило. Є якісь обмеження в самої спортивної тієї когорти, яка може сказати ні, ну от все вже, вчіть інших? Ну, не знаю, можна добитися і там в 40 років, мені здається, в результатів, але вже, можливо, не таких високих. Вже, вже якби, ти можеш перейти в аматорський або перейти на марафон на більш довгі дистанції. Так, до речі, марафон зараз популярний серед людей різного віку. І хто спортсмен, наприклад, так, хто вже раніше мав вже досвід і хто вмів це робити, то їм, звичайно ж, дуже хочеться брати участь у марафон бігові і показувати кращі результати. Ми знаємо таких наших чемпіонів також і знаємо, що в усьому світі це дуже популярно. Люди, коли дивишся, там 60, 70, 80 років бігають, і це взагалі надихає навіть на те, щоб просто не подивитися навіть на них, як вони це роблять, так? Так. Звичайно. Кого з спортсменів вдалося вам виховати і ким ви пишаєтеся? Дівчатка, скажіть, ось є такі серед ваших? Ми їх чекаємо, тому що ми працюємо тільки 3 роки, от ми. А наші школи так, у нас багато чемпіонів, от як Ярослава Могучих, бронзова призерка Олімпійських ігор 2020. Рижикова Ярощук Анна, вона також бронзова призерка 4x400 в естафеті. Вона багаторазові вони чемпіонки України, Європи, призерки чемпіонату світу. Ну, от такі у нас. Так, дівчата у нас справді дуже видатні. А з приводу хлопців, от як хлопці займаються. Дівчата якось більше ми знаємо, так, таких от видатних. А хлопці приходять? І хлопці є, так. Ну, за історією школи 150 людей, вихованців, стали майстрами спорту. 27 майстри спорту міжнародного рівня.
чемпіони України, Європи, світу, призери Олімпійських ігор. Є і дівчата, є і хлопці. Це чудово, що ми маємо такі результати, маємо і пишаємося, звичайно, тим, що зараз є у нас, і на той досвід ми можемо спиратися, бо ми вже знаємо, як це робити правильно. Вже є таке розуміння, як виховувати, до чого намагатися йти. І взагалі, ось, Тамара, ви можете, я думаю, що поділитися своїми досягненнями також і розповісти, як це взагалі, як готуватися, як збирати ту внутрішню енергію і як доводити усім, що ви можете краще. Тому що, знаєте, як буває, так до змагання нібито готовий спортсмен, а на змаганні, ну, щось там таке може бути, статися, і нервовий зрив, і все, що завгодно, і людина може не показати справді своїх 100% можливостей, так, а показує трошки гірше. І теж такі розпачі бувають і все решта. Чи так, так, звичайно. У мене якби так не дуже було, але тренер, кожен тренер повинен бути не тільки тренером, а й психологом. І багато спортсменів наших звертаються до психологів, якщо тренер не може, ну, дати. Це правильно. Спортсмени високого рівня, вони працюють не тільки з тренером, а й психологом. Ну, велика команда, звичайно, працює на спортсменів, ті, які досягають високого рівня. Отож, дівчатка, сьогодні ми поговорили про біг, про легку атлетику, про ті досягнення, які є зараз у нас і у нашому місті. І ми бачимо, скільки людей вийшли переможцями і скільки змогли пропрацювати над собою. Отож, дуже хочемо, щоб приєднувалися до вас дітки, щоб приходили і дорослі так само, щоб займалися спортом, щоб зараз, незважаючи ні на що, ми були сильнішими. Наостанок, будь ласка, побажання для українців, якщо можна дуже коротко, так, Юлечка, будь ласка, давайте з вас почнемо. Не зупинятися. Рух – це життя, це такий вислів. І я дуже бажаю, щоб в нас були сили, щоб в нас була енергія. Не зупинятися, а рухатися, бігати і радіти, шукати привід для радості і щастя в цьому житті. Дуже дякуємо. Будь ласка, Тамара. Щастя, здоров'я, кохання, мирного неба всім нам і всім глядачам, і всій нашій країні. Дуже дякую, дівчатка. Такі приємні побажання наостанок. А ми раді, що ви до нас долучаєтеся, попри що ми будемо працювати. І, звичайно ж, виходимо у прямому ефірі з понеділка по п'ятницю о 13:30. Це була програма «Фреш». Будьте з нами, пишіть ваші коментарі. І, звичайно ж, дивіться нас ще на Ютубі. Зустрінемось.